Надзвичайно важливим є сьогодні розгляд законопроєктів, які мають врегулювати діяльність суддівської гілки влади. Ми на вимоги практично Венеційської комісії, на вимоги або побажання, рекомендації наших партнерів з Європейського Союзу, з інших країн, маємо створити таку судову систему, яка зможе по завершенні війни надати правові гарантії тим інвесторам іноземним, які готові будуть зайти в країну. Сьогодні нам обіцяють велику допомогу фінансову. План готується великий, який включить в себе економічні цілі розділи для того, щоб відновлювати зруйновані наші будівлі, інфраструктуру. Але наші іноземні інвестори говорять, ви маєте створити правові гарантії для роботи нашої компанії. Тому сьогодні потрібно вносити зміни в діюче законодавство. І ми маємо удосконалити ті закони, які вже були прийняті. Ми в свій час прийняли в кінці минулого року закон про процедуру добору суддів Конституційного суду. Сьогодні ми говоримо про те, що потрібно врегулювати роботу експертних комісій. Сьогодні потребує врегулювання сама система допуску суддів, потенційних кандидатів до цього відбору, тому що ради доброчесності, експертні комісії, які розглядають, що собою представляють кандидати, вони виносять рішення і говорять, що є великі претензії до того чи іншого кандидата, його майно, його статки, його спосіб життя не відповідають тій посаді, на яку він претендує. Але їх рішення іноді носять виключно рекомендаційний характер. А тепер ми хочемо зробити так, щоб рішення таких рад доброчесності було обов'язковим. І якщо кандидатура судді або іншої посадової особи не проходить через отаке сито, тоді він не буде допускатись в подальшому до проходження такого конкурсу. Ще цілий ряд надзвичайно важливих питань, тому мені здається, що ці законопроекти мають бути підтримані всім залом.